Привіт! Сьогодні хочу порекомендувати вам нашу спільноту в Facebook. Посилання на спільноту ви знайдете в описі під даним відео. Спільнота стане в нагоді всім тим, хто шукає спілкування з такими ж людьми нашого покликання, як всі ми. Тут люди дуже багато дають порад, дуже багато людей шукає порад, просто ділиться своїми перемогами, своїми якимись звершеннями і всім іншим. Загалом, не витрачайте часу дарма, заходьте до нас у спільноту, подавайте заявку на вступ, ми вас, звичайно ж, приймемо. Звичайні правила, самі прості. І все, і ви у нас в спільноті. Також для всіх бажаючих, хто має бажання, можете придбати сувенірну продукцію з символікою нашого каналу, яку ви знайдете теж в нашій спільноті.